Давайте розпочнемо з цього виїзного засідання. Власне, де воно буде відбуватися, напевно, не має особливого значення. Я маю на увазі, якщо буде ухвалене якесь рішення, і президент своїм підписом так буде вводити це рішення в дію. Але каже, що новини можуть бути про олігархів. Ну, навряд чи це буде формування списку, чи може це бути формування попереднього списку і узгодження з огляду на те, що відповідний закон ще на стадії розгляду в парламентові. Я думаю, що президенту дуже сподобалась реакція суспільства на засідання РНБО, і він відчуває, що це свого роду такий, знаєте, серіальний жанр. Кожного тижня люди чекають, що буде наступне засідання, а що буде в наступній серії. І це, мабуть, єдина мотивація, чому воно виїзне засідання, а не так, як завжди проходить в стінах РНБО. Для того, щоб показати, власне, про те, що президент з всією владною верхівкою перебуває в полі ближче до людей і безпосередньо цікавиться їхнім життям і приймає рішення в метрі від них, а не десь там далеко в Києві. Стосовно самого інструментарію РНБО, на жаль, орган, який мав би захищати національну безпеку і бути таким координуючим центром, особливо на 8-му році війни з Російською Федерацією, частково перебирає на себе функції інших органів влади. Тобто перебирає функції Кабінету міністрів України, судової гілки влади і всього іншого. Чому? Мабуть, тому що рішення РНБО може координуватися президентом безпосередньо. Тоді як рішення Кабінету міністрів, рішення судів, рішення парламенту доводиться дуже складно йти по складній бюрократичній процедурі. Президент вже неодноразово показував, що йому не подобаються складні процедури, йому не подобаються довгі і системні рішення. Він любить просто, він любить швидко, він любить, щоб красиво. На жаль, ті речі, які стосуються боротьби з олігархами, судової реформи, антитрастового законодавства і все інше, що настільки критично необхідно нашій країні, вони не пишуться і не робляться на колінці за один день на засіданні РНБО, тому що це системні зміни, які повинні імплементуватися роками. І дуже жаль, що ніхто в офісі президента досі не може це пояснити Володимиру Олександровичу і наткнути про те, що треба перестати намагатися знайти прості рішення. Максиме, тут головне уточнення. Ми бачили різні рішення Ради нацбезпеки і оборони, але ці рішення, ось згідно з законом, вони відповідають законові? Тобто, ну там є якісь рішення, де порушував бися, можна апелювати до порушення закону або невідповідності до процедури, так, введення в дію тих чи інших рішень Ради нацбезпеки і оборони. Ну, якщо все згідно з законом, так, і воно діє і подобається електоратові, то напевно, що ми не можемо залізти в голову до президента, але напевно, що тоді він бачить це, як ви зазначили, як швидкий і ефективний спосіб. Але чи ці рішення, вони дійсно повною мірою відповідають законові? Насправді є рішення, які дійсно відповідають вимогам закону України, і там не можна сказати про те, що було порушено якісь норми чинного законодавства. Проте є рішення, які надзвичайно дискусійні і які в майбутньому можуть бути оскаржені, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Я можу навести як приклад рішення по так званих контрабандистах, де були накладені санкції на українських громадян без підтвердження того, що здійснюється якесь фінансування тероризму. Згідно закону України про санкції, не можна накладати санкції на українських громадян взагалі, за єдиним винятком, якщо вони не причетні до фінансування тероризму. Так застосували до Медведчука і його партнерів в одноразовому випадку, так. Але стосовно всіх інших випадків, фактично це дуже і дуже дискусійне рішення, яке, на жаль, я впевнений, буде оскаржувати в судовому порядку. І знову ж таки, наскільки мені відомо, через кілька тижнів після рішення РНБО усі відсторонені контрабандисти були поновлені на посадах у митниці Львівській, Закарпатській і Прикарпатській. Тобто це ще раз доводить про, м'яко кажучи, не настільки 100% ефективність роботи РНБО, як при цьому впевнений президент. Ну, тобто це більше медійний такий медійна перевага, ну, якщо ми говоримо про результативність, ось навіть по-іншому сформулюю, це медійний результат, а не практичний, ну, з огляду на просто, якби ми мислили в категоріях там одного місяця роботи, це прекрасний інструмент, шикарно. На один місяць можна там відсторонити, закрити, зробити все, що завгодно. Надовго воно не діє, тому що в довгій перспективі люди йдуть в суди, які все ще працюють, попри хто би там що не говорив, оскаржують рішення, які там виносяться, і суди поновлюють їх на посадах. І замість того, щоб займатися от імплементацію в довгій судової реформи. Сьогодні, слава Богу, є обидва законопроекти на порядку денному, один з них вже проголосований. Якщо вдасться імплементувати ті позиції, які там є, то, може, через кілька років ми отримаємо реально працюючу судову систему, яка буде боротися, в тому числі, з контрабандою, і з фінансуванням тероризму і всього іншого. Але, на жаль, ці короткострокові дії, вони направлені виключно, як на мене, на електоральний ефект. Тому що вони показують про те, що президент бореться за країну. Я б дуже хотів побачити, як президент бореться за країну системними змінами. Вони не дають такого миттєвого ефекту. Якщо б були системні зміни і плюс точкове засідання РНБО,
був би двома руками за. На жаль, у нас є точкове засідання РНБО, а системних змін немає. Ви фактично, як то кажуть, зняли з язика наступне запитання. А чому ці процеси не можуть відбуватися паралельно? Ну, якщо там президент хоче, йому подобається, і це подобається електоратові, швидкі зміни, робіть. Але що заважає робити паралельно ось цей, іти цим довгим шляхом? Правильно? Ну, швидкі зміни, швидкі, але допоки ці будуть відбуватися, можна ж підтягнути по тих чи інших напрямках структурні зміни. Саме так. І якби я, умовно, був радником президента, я саме би це і говорив. На жаль, в офісі президента всі люди, які таке говорили, наскільки я розумію, більше там не працюють. Тому що президенту не подобаються нудні і довгі речі. Це пряма цитата всіх людей, які працювали в офісі президента і були звідти звільнені. На жаль, всі люди, які зараз радять президенту, вони націлені повністю під швидкі і красиві рішення, щоб можна було дати швидкий результат. Сфотографуватися, перерізати, зробити. От, тому і велике будівництво, тому і все інше. Тому що це дуже легко показувати виборцю, дуже легко показувати ефективний результат. Є системні зміни в країні, які пов'язані з економікою, з судами, з демонополізацією, які не зробиш на засіданні РНБО. І законопроект по деолігархізації, він також, на жаль, більш направлений на якісь красиві зміни. Тому що створити реєстр олігархів, окей, зроблять, ну, він не буде по факту мати ніякого результату, тому що ніхто не заборонить жодним чином там Ігорю Коломойському, Ренату Ахматову чи будь-кому іншому через треті юридичні особи фінансувати і далі політичні партії, як вони це і роблять. А замість того, щоб використовувати інструмент антимонопольного комітету, який не використовується, у нас антимонопольний комітет очолює фактично землячка президента з Кривого Рогу, яка отримала посаду саме завдяки ньому. І замість того, щоб накладати штрафи на монополії, боротися з просто абсолютно рейдерською поведінкою монополістами на енергетичному ринку, на газовому ринку, замість того, щоб змінювати і лібералізувати податкове законодавство для середнього бізнесу і навпаки посилювати рентні збори з монополістів, замість цього відбуваються отакі більш рамкові, красиві програмні, красиві назви законопроєктів, антиколомойський, антиахметівський закон, закон про деолігархізацію, і вони на слуху, вони подобаються людям, бо вони начебто звучать. Але системних змін вони не пропонують. І я боюся сказати, що якщо цей законопроект про деолігархізацію буде проголосований в цілому, ми через рік не побачимо так само жодного результату, виключно окрім реєстру, який будуть показувати людям так само. Тобто на реєстрові крапка. Ну, а що? Ну, добре, ось потрапила людина дійсно в цей реєстр, якщо ви зазначили про фінансування політичних партій. Ну, що, у нас люди, які у нас умовно, так, зараз там, на словах вважаються олігархами, хіба напряму, якщо що фінансують? Та ні, ну що змінюється? Якщо ми говоримо там про вплив на ті чи інші медіа, ну, невже їм заборонять це робити? Звісно, ні. І річ саме в тому, що більш того, я не скажу, що якщо хтось потрапить в реєстр, вони не спробують це оскаржити через суди, навіть виграють ці суди, тому що там критерії по потраплянню в реєстр дуже нечітко сформульовані, і теоретично їх можна там обговорювати. Там потрібно мати 80 мільйонів доларів статків, доводений вплив на політичну систему, вплив на медіа, і далеко не у всіх людей, яких нас прийнято вважати олігархами, є доведений оцей прямий зв'язок і на медіа, і на політичні партії, і все інше. Ренат Ахметов встане і скаже, який є стосунок маю до парламенту. Жодної немає стосунку до парламенту. Ми не маємо ні політичної сили, нічого. Те, що там якісь парламенти, якісь народні депутати оголошують меседжі, які більш лояльні до мене, це ні про що не свідчить абсолютно. Ви покажіть фінанси, покажіть, де йде конкретні гроші, кому, за що і звідки. А цього не покажуть, тому що для того, щоб це показати, має бути системна робота правоохоронних органів, системна робота Служби безпеки України, яка, можливо, і проводиться, але виключно для того, щоб мати якийсь компромат на політиків, а не для того, щоб боротися системно з таким олігархатом. Ну, тоді, знову ж таки, повертаємося, для чого був цей відповідний, ну, поки що, так, законопроєкт? Для електорату, до речі ж, про там боротьбу з олігархами, з корупцією, нам говорять повсякчас і під час міжнародних зустрічей. Можливо, це такий певною мірою козир для міжнародних партнерів, для міжнародних перемовців, мовляв, подивіться, ну ось у нас закон так проти олігархів є. У нас є там боротьба з корупцією в тих чи інших напрямках. Ось якщо ми говоримо про, знову ж таки, згадували про РНБО, ось цей інструмент ми використовуємо в таких напрямках. Але наші ж міжнародні партнери теж мають абсолютно чітке розуміння, що таке структурні зміни і реформи, а що таке швидкі і миттєві результати, і чи вони є ефективними. Я скажу так. Я думаю, що в більшості все-таки для виборців, тому що президент вже прекрасно розуміє, що передвиборча кампанія до другого строку, якщо ще не почалася, дуже скоро почнеться.
А йти з посади йому перехотілося, очевидно. І тому виборцям треба показувати якісь результати. І окрім доріг, потрібно показувати все-таки виконання так званих обіцянок, хто там буде посаджений, і боротьба з бідністю, і все на світі, все, що висіло на бікбордах 2 роки тому по всій Україні. Тому, безумовно, це робота з виборцями, це меседж, і це ті результати, які начебто можна показати. Якщо ви глянете там звіт президентської партії «Слуга народу», вони кожного року показують, от ми прийняли такі класні законопроекти. А там, якщо вчитатися, то начебто все гаразд. Ну і суди оновлюють, корупцію боремося, з олігархами боремося, економіку піднімаємо, податки збільшуємо. Ну все прекрасно в країні. А коли починаєш зводити дебет з кредитом, то воно трошки не так виявляється. Міжнародні партнери не настільки наївні, як багатьом здається. Вони працюють роками, то й десятиліттями в Україні. Вони прекрасно знайомі з більшістю українських естеблішменту, особливо теперішня американська команда президента США Джозефа Байдена, який сам більш ніж 6 разів був в Україні, які партнери якого в Україні працювали неодноразово. Посольство США в Україні має величезний офіс співробітників, які детально розбираються в кожному секторі, більш того, отримують аналітику і від профільних експертів аналітичних організацій, і від парламентарів з різних політичних сил. Тому якщо там комусь в офісі президента вкотре здається, що можна обманути і бути хитрішим всіх, ну воно так не виходить. І рано чи пізно доведеться показати конкретні результати. І цьому прекрасний приклад, до речі, Міжнародний валютний фонд, який вже понад рік не продовжує співпрацю з Україною, саме тому, що президент не показує реальні результати, а показує лише вивіски і тексти законопроєктів, які насправді не імплементуються так, би вони мали імплементувати. Ну що ж, продовжимо тему санкцій.